Ну, вітання усім, хто дивиться телеканал ТИСА-1. Це програма «Акценти», як завжди, традиційно. З вами Михайло Данканич. І сьогодні в цій студії ми будемо спілкуватися про новини, що трапилися цього тижня, з досить цікавим гостем, який дуже рідко, насправді, з'являється на телеекранах, тому що його стихія – це інтернет та соціальні мережі. Знайомтеся, Сергій Микита, відомий закарпатський блогер. Вітаю. Дякую, дуже приємно. Насправді, тут відразу уточнення – блогер чи бухгалтер? Бухгалтер більше. Блогер – це хобі, можна сказати. Я більше бухгалтер, так. Да. На роботі… Тому буваю на телебаченні. На роботі колеги знають, що ти відомий блогер? Не всі, до речі. Думаю, може, це для батьків буде сюрприз. Тому, перш за все, бухгалтер. Я зрозумів. Ну, те, що приносить, певно, гроші в сім'ю, так, то це і основне джерело. А це мені ніяких грошей не приносить, тому це, можна сказати, хобі. Ну, але це приносить, певно, інші якісь дивіденди у вигляді посмішок, у вигляді репостів і лайків. Так. Так, це дуже приємно. Шкода, що не можна лайками в магазині розраховуватися. Я це думав, це дуже було класно. Це треба Цукербергу написати, що, можливо, є якийсь спосіб монетизувати оці от лайки, і тоді можна обналічить. Було би… Кнопку не хватає, обналічити. Це було б класно. Вподобати, поширити і… Як це обналічити, не знаю. Оготівкувати. Боже, це і не вимовлю слово. Я не знаю, ну це так, придумали. А насправді, от як люди реагують на те, що там, ну якщо ти кажеш комусь, що ти є блогер? От, ну, наприклад, знайомишся, не знаю, з дівчатами. Ну, зараз, коли була та історія, що ICTV робив рейтинг, там, що я попав в топ-100 блогерів України, так. Мене друзі завжди там, ну, прикалуються, тому що там десь в компанію приходимо, о, це Микита, в топ-100 блогерів. І саме люди дивляться так, ну, як просто сказати, не знаю, ну, це Микита, відомий там кутюр'є серед ельфів, карликів, щось таке. Ну, от просто така фраза, яка зовсім нічого не означає. Так, то блогер, він такий, да, ага, ясно. Ну, нічого не говорить, просто це. Тобто ти коли, ну, там, знайомишся з дівчатами, то ти кажеш, що ти не блогер, ти бухгалтер? Ну, просто, ну, чи справляється на дівчат? Я сам задумався, що я говорю, я не пам'ятаю, що я говорю. Ні, я не кажу, що я бухгалтер. І блогер не кажу. Я просто кажу, я Сергій, напевно. Я нормальний хлопець, так? Ну, я не знаю, бо блогер, дівчатам це блогерство нічого не говорить, тому що мені багато хто каже, навіть дівчат, що вони не розуміють, що я пишу, тому що там політика, я в цьому не дуже розбираюся. Люди лайкають, а чому вони це лайкають, я не розумію. Я кажу, ну, тому що в мене це так, воно все специфічно, да, це, в принципі, це нормально рахую, тому я цим не за, сильно там не заморачуюсь, що... Що я блогер, це. Да, ну, політик, можеш сказати, да, бо пишеш про політику. Ні, я не пишу про політику, я пишу про те, що люди більше обсуждають, що не є найбільше на слуху в людей. А що на слуху людей є політика одне з найбільше? Я би зробив щось друге, може би про щось друге писав би. Ну. Як тобі, ну, от, ці твої жарти, ідеї приходять? Ну, тобто ти емоційно це робиш, там, наприклад, прочитав якусь новину, і тебе щось відразу вразило. Раз, і жарт це, і ти його відразу пишеш. Отак да, от це відбувається. Да, ти сразу вже відповів на моє питання. Так воно це, так все виходить. Це все на емоціях, це буквально якийсь свічок, це буквально за секунду. Це нема такого, що ти сидиш, думаєш. Тому що думаєш, я не знаю, я нічого не можу придумати, якщо я щось думаю, це дуже важко. А так це емоція. Те, що люди обговорюють, що є в мережі, там стрічку проортав, гоп, і так, така лампочка застилась в голові. О, це треба написати. І сразу пишеш, все. Нічого такого. Чи буває там таке, що, наприклад, ти придумав якийсь жарт і дуже хочеш його комусь розповісти із своїх, можливо, друзів чи знайомих. І от цей от момент очікування, що от зараз я от цій людині скажу цей жарт, і от його порве просто. А потім ти розповідаєш, а він такий. А, ну типу, да. Буває, звісно, буває. Тому що в мене не знаю, таке специфічно, може, буває такий гумор, що. Це не, мені особливо це смішно, а буває такі, да, такі навіть пости, що ти напишеш, ну так смішно мені, що, а дивишся, а цьому якось, не знаю, нікому це, ніхто це не зрозумів, якось так дивишся, ну, хай буде так. Люди взагалі не реагують на, да, на не це. Не реагують, це якось так мені дивно, хоча мені здається, дуже смішно буває. У мене останній жарт, ну, я не блогер взагалі, так, але я пожартувати люблю. Ми з тобою на одному рівні, тому що теж не блогер, нормально все. От, але пожартувати люблю. І останній раз, коли я якраз на Пасху був біля церкви, зустрів знайому, і вона каже, там прийде її донька з зятем, а зять він працює розвідником в армії. І я так згадав, ну, ми знайомі з ним, я думаю, зараз Саша прийде, і я з ним пожартую. І придумав собі жарт. І теж от чекаю його, годину чекав, доки він прийде, і потім пожартував, ну, йому цей жарт зайшов. А в чому він полягав, що, думаю, зараз прийде Саша, скажу йому, Христос воскрес, хоча, а, ти ж розвідник, ти і так знаєш. Ага. От. Бачите, не дуже смішно, правда? Ну, це
старий жарт. Так, анекдот про Брежнєва, це старий, що мені вже доложили. Так, це старий жарт, але ж просто він імплементивний до конкретної ситуації, конкретної людини. Я подумав, що ти йому скажеш, там, сходи в розвідку, подивись, коли священник буде жити, щоб Пасхи святити, щось таке, ну вже хоча б. Ось тому таке. Ти і входиш в топ-100 блогерів, а я ні. Окей, добре. Повертаючись до новин, цього тижня їх було досить багато насправді. Це в завершення розмови про блогерство. Я хотів би з тобою трішки поговорити про те, що трапилося, і от дізнатися і твою думку з цього приводу так само. Зокрема, основна новина цього тижня – це погода, яка зовсім не квітнева насправді. Дніпро снігом завалило, Харків снігом завалило, в Кропивницькому теж багато снігу. В Польщі, от зараз вам покажу фотографії, ось так от виглядає сад яблуневий. Якщо бачите, листочки, квіточки – це все просто покрите льодом. І насправді, ну, сказати, що це смішно, у мене язик не повертається. Але в тебе жарти про... гарно виглядає. Так, в тебе жарти про погоду були. От це, по-твоєму, смішно дуже? Ні, зараз це не смішно, тому що будуть яблука по ціні, не знаю, там, ківі там, чи банані. Манго. Манго, напевно, да, авокадо. Так що це не смішно, да. Але ти жартував. Про погоду? Так. Я жартував про погоду. Ну, я зараз можу відкрити твою сторінку. Ні, я просто згадую, що я жартував про погоду. Напевно, жартував про погоду. Відкривати чи краще не треба? Краще не відкривати. Ні, ну так про погоду, я, ну, це просто як зранку там випити каву і написати пост про погоду. Просто щось там, да, холодно. Чому написати це банальне, банальне? Це навіть не жарт, це, можна сказати, реакція на те, що відбувається за вікном, і все. Це всім зрозуміло. Ну. Певно, що на злобу дня. Я просто, да, тоді пам'ятаю, що я згадав, що я запостив. Тому що всі фотографії Дніпропетровська, Полтава, я теж запостив зимові фотки Ужгорода, так. Запостив, що це такий би, і це потім такий флешмоб пішов, що всі почали постити там, друзі, там, зимові Ужгород. Ну, це було смішно, так. Да. Я зараз якраз от хочу знайти цей допис і показати. От, знайшов я його. Сьогодні зранку Ужгород неймовірно гарний. Люблю квітень. Ну і фото. Будемо сподіватися, що не буде ще до кінця квітня така погода в Ужгороді, тому що, до речі, якщо з Ужгорода дивитися на гори, то вже видно, там сніг десь знаходиться. Тобто це реально є, якщо взяти фотоапарат, десь піднятися трішки, то можна нафотографувати ось таких от квітневих пейзажів. Але ти згадав зараз якраз про те, що запустив цим самим флешмоб. Як ти ставишся до флешмобів і чи сам береш у них участь? Ти, хто, коли хтось інший їх запускає, а не ти? Інколи беру, якщо це мені цікаво. Якщо щось банальне таке, це, ну, як кажу, це реагуєш, що люди про що обговорюють, да? Коли люди щось обговорюють, і ти це теж про це пишеш, це, можна, ти вже береш участь в флешмобі, тому що ти приєднуєшся до якоїсь новини. Тому, звичайно, я, в принципі, ставлюсь до цього, ну, досить, ну, позитивно, ну, не позитивно, приймаю цьому участь, да. Інколи буваєш, сам їх запускаєш, сам цього не знаючи, просто ти щось запостив, а скільки там ми всі там, ну, є там пару гумористів таких у нас місцевих, один в одно дивимося, да, і ми там оце, от, можна сказати, коректуємо, це, можна сказати, хтось один запустить флешмоб, хто другий запустить, всі ми флешмобуємо, можна сказати. Тобто, але якщо ці от великі такі, ну, світові, не знаю, був там Ice Bucket Challenge, ні, там, це я не люблю, чи... це, не знаю, мені це не дуже. Не близько до душі? Ні, я це не жодного разу не приймав участь в цих флешмобах. Як щодо Face Up, який зараз дуже популярний? Теж не приймав участь, тому що в мене навіть телефона нема, щоб робити такий флеф. Ну, що я тобі можу сказати? Ми це можемо дуже легко виправити. Я пропоную тобі зараз от взяти мій телефон, зробити своє фото, а все інше я зроблю сам. Я думав просто от зробити це, теж це от прийняти участь, там, де моя аватарка з пандою, що от однакові фотографії, що як я виглядаю в молодості, як в старості. А як, так фотографуватися, так? Да? Фотографуйся так, аби твоє обличчя потрапляло от в цю от рамочку, яка там під цим є. Господи, я дуже буду старо виглядати. Все, да, воно щось вже управляє. Нажав, так, ну, давай, якщо ти нажав, зараз ми подивимося, що з цього вийде. Там навіть не треба обробляти, я теж щось думав, хотів пожартувати про цей флешмоб, що нащо там брати участь, якщо достатньо на себе зранку в зеркало подивитися. Ну, це було якось банально, про це не писав. Але це багато цьому правди, думаю, є. Багато хто, певно, після, не знаю, після якихось таких хороших вечорниць, називаємо це так, зранку, да, виглядає, да. Ну, от якраз. Ну, це оце, що проситься відразу. Зараз я вже, ну, підготую повний варіант. Значить,
як ти будеш виглядати в старості, я вже побачу. Як ти виглядатимеш жінку, я вже теж побачив. І зараз побачимо, як ти виглядав в дитинстві. Так само виглядав. Зараз, тільки голова була трошки менше. Зараз. От і маємо. Це фото зараз буде на увесь екран. Насправді, я можу тобі тим часом, доки глядачі дивляться його на екрані, подивитися на екрані мого мобільного телефона. Як ти себе оцінюєш в старості? Я схожий на цього голівудського актора Деніел Дефо, чи як його? Вільям Дефо. Схожий на те, що грав в цьому людина-паук зеленого гобліна. До речі, схожий, так. Да. Як щодо жінки? Ну, тут схожий на трансвестита, це як любий, в принципі, чоловік, я думаю. А тут в дитинстві, не знаю. Таке саме, тільки під фотошопом. Трішечки є, так? Так. Да. Коли зранку поїв кашу манну. Ну, насправді дуже багато хто брав участь у цьому флешмобі, якщо це так можна назвати. Ну, я, наприклад, не думаю, що більше 2 тижнів протримається оцей тренд, тому що поробили, пофоткали і потім лента пройшла, так і вже, ніхто це більше буде, не цей. 2 тижні. Але, тим не менше, знайшлися такі гумористи, як, наприклад, наш звукорежисер Сашко Балега, можливо, ти його знаєш, і от він зробив свій власний колаж того, як може виглядати молодший пан Добкін з цим от в цьому еплікейшені. Ну, ось так от воно виглядає все, а ми можемо рухатися далі. Тема «Сакур» цього тижня так само піднімалася в Ужгороді в декілька аспектів. Аспект номер один – те, що в понеділок, якщо не помиляюся, з'явилося фото, як драбина до «Сакур» стоїть, так і фотографуються там туристи на драбині. Бачив, а ні? Це платно, це драбина, чи як ти просто, чи хтось з собою приніс? Ну, поки що безкоштовно, але ажіотаж був такий, що з'явилася ідея зробити її платною. Ага, я думав, ну, це одразу якийсь можна бізнес робити. Я зараз покажу глядачам, як це виглядало, ця драбина. Насправді, ну, це фото зробив я, тому що був учасником цих подій, але... Ти драбину приніс, да? Не я приніс драбину, приніс колега, який знімав відео про сакури. От маєте можливість подивитися, як виглядає от фотографування на драбині біля сакури. От, і, ну, з десяток туристів точно побачили цю драбину і попросили її використати для того, аби зробити якесь круте фото на фоні сакур. Але це вирішує, насправді, декілька відразу проблем, тому що вони перестають гнути гілки, ламати їх, не потрібно це робити. Дуже легко піднятися наверх, сфотографуватися і все, і ти маєш фото, де навколо одні сакури. От. Можна було зробити сюжет, якщо вже є драбина, сакури, там яблука прив'язати, там людина залазить і збирає яблука. В Ужгороді сакуру збирають яблука, наприклад. Це був би чудовий сюжет, я рахую. Там відразу на драбині збираєш яблуко в корзину. Вже готовий сюжет, є сенсація, до речі. Пішло би на якісь точно сайти, би публікували би. Ну, насправді, ось цей от допис, він відразу створив новину про те, що в Ужгороді туристи користуються драбинами для того, аби фотографуватися сакурами. Тобто, деякі інформаційні портали рознесли цю новину. Хоча, ну, як такої новини величезної не було. Але найцікавіше, що один із туристів, який фотографувався на тій драбині, він підійшов і каже: «Слухайте, а звідки ви приїхали?» «Ми місцеві», каже. «А, шкода», каже, «бо якби от ви приїхали і з собою провезли драбину для фотографування сакрів, це взагалі би було круто». Так, це було би круто. Це дійсно було би круто. Тому, шановні туристи, якщо ви їдете наступного року в Закарпаття, беріть з собою драбини і фотографуйтеся на здоров'я, будете мати найкращі фотографії, які тільки можуть бути. Можна на нижніх воротах там поставити, мені драбину сразу продавати, заїжджаєш в Закарпаття і сразу тобі драбина. Їдеш в Ужгород, да, драбину получай, все. Ви так видавати драбини. Ну, але тільки на великі якісь автобусні групи і так далі. Драбина, драбина на прокат, наприклад. О, це море чудових ідей, які треба використовувати в нашому місті. І не тільки в нашому, взагалі в Закарпатті. Але ще одна новина цього тижня – це те, що в Ужгороді висадили сакури, подаровані посольством Японії в Україні. Близько 10 сакур висадив ужгородський міський голова, так само його заступник і представник посольства Японії, точніше консул пан Мічіо Харада. Насправді, чомусь фотографії, які от показували про те, як відбувалася ця от посадка сакур, дуже багато блогерів
наших закарпатських почали і дуже якось жартувати почали з цього приводу. Ну, так, це флешмоб почався, хтось це почав Ганусин, здається. Так. Перший я там Шевелюк, я теж приєднався до цього флешмобу. Ну, у нас, дійсно, у нас такий мер, він так гарно виглядає на фотографіях, що, не знаю, просто це прокоментувати. Це нормально, я рахую. Щось тут не так. Ну, насправді, не тільки мер, не тільки пан посол, точніше, садили сакури. Дуже багато якраз представників влади в Закарпатті, вони почали висаджувати сакури от в цей день. Дуже багато. Навіть пан Князєв приїжджав. Але єдині, кого я не бачив, аби от вони садили сакури, це прокурори і судді. І в мене чомусь таке враження, вони мало кого садять, от з української політики мало кого садять, і сакури не садять. Кого вони садять? Це хороший жарт, до речі, дійсно. Можна було написати. Ну, з чим це пов'язано, як думаєш? От мер садить сакури, там не знаю, голова ради садить сакури, а от ні один суддя не садить сакури. Не посадили на Сірово, не посадимо і сакури, не знаю, там щось таке, може там якісь, може це не солідарність, там, якщо ми дійсно нікого не садимо і сакури не посадимо. Окей, як ти вважаєш, взагалі ажіотаж навколо сакури, він виправданий чи ні? От це дерево для тебе є реально настільки крутим, настільки, не знаю, гарним, от заради якого варто поїхати в іншу кінцівку України для того, аби сфотографуватися? Ну, я би, звичайно, не поїхав би, не знаю, наприклад, там в Харків для того, щоб сфотографуватися якоюсь там, не знаю, з яблуною чи не знаю, чи з грушою, там, наприклад, яка там цвіте раз у році, два тижні, і в цей момент якраз припадають душі, вітер холодно, і ти ходиш на ці груші, дивишся, цвітеш, і ти проїхав пів країни з драбиною, наприклад, заліз на ту драбину, сфотографувався і думаєш, блін, все. Ну, раз може так було приїхати, звичайно, я би раз може би приїхав, але наступний раз не знаю. Але для мене, як дуже родиться, це хороший період, це дійсно це один з найкращих періодів в нашому місті, коли все цвіте, все гарне. І я дуже шкода, що це все, швидко це все проходить. А я це дуже люблю. Дійсно, сакури це символ нашого міста, і це добре, і, наприклад, мені це дуже обідно, там, що зараз дивись, Мукачево, це садить сакури, у них більше в Бурді сакури. Це так мене не знаю. Найдовша сакурова алея. Да, як? Це ужо це сакури, ужо садить. До чого тут Мукачево? Не знаю, Мукачево хай інше садить, там не знаю, там садить, ну не знаю, щось друге хай садить, там не знаю. Пам'ять, хай робить найдовшу пам'ятнику, там, міні-пам'ятники, балоги, там, ну щось таке якесь. Ну, своє, наприклад, не треба. Я писав про те, що вони ужо копіюють часто. Це мені кужуватися, це дійсно це обідно. Ну, між іншим, самі мукачівці не вважають так. От, звичайно, вони, що не вважають. Це якесь співпадіння. На це неймовірно, але збіг, да. Совпадіння не думав. Це в них так, да. Я вірю. Окей, добре. Ну, сакури – це одна із речей, дійсно, якою наше Закарпаття відоме за межами краю, так, і в Україні, і не тільки в Україні, і в сусідніх країнах. Але є ще одна тема, якою ми дуже популярні в інформаційному просторі – це контрабанда. От, і цього тижня два випадки контрабанди відбулися, на які я звернув увагу. Перша стосується монгольського дип-представника, котрий на бусику з білоруськими номерами їхав в Австрію, куди віз цигарок на 200 тисяч гривень. Цигарки, до речі, якого болгарського виробництва? Це я пожартував, я не знаю, кого. Певно, не нашого виробництва. От, ну, суть в чому, що весь оцей от бусик, він набитий був просто сигаретами. Чомусь викликав підозру цей пан на митниці, тому що трішки нервував. Я не знаю, чому. Я думаю, у мене вже підозру би викликав, в будь-якому випадку, монгольський дипломат на білоруських номерах. Це ти хто взагалі такий? Я думаю, ну, вже це дуже підозріло. Ну, я собі не уявляю монгольського дипломата, особливо на білоруських номерах. Ну, тут кажуть деякі мої колеги, що взагалі просто сама фраза «монгольський дипломат» вже викликає підозру. Шкіряний дипломат, да, це, ну, не знаю. Ну, дивно. Але ви можете зараз побачити, так, як виглядав оцей от бусик, наскільки він був просто запакований цими цигарками. І в мене от логічне питання просто, на що він сподівався? Ну, тобто, як можна було не помітити от весь бусик, наповнений цигарками? Я думаю, це хотів якось, може, якось
взяти якось, щоб мені запись, монгольський дипломат на білоруських номерах, всі би такі в шоці були, хто мені взагалі такий, і він би так, да, в мене паспорт, все, до свидання, все, я їду, тому що я дуже спішу, я відомий монгольський дипломат. Так, і їду в Австрію. Їду в Австрію, да, з Білорусі мене відправили особисто Лукашенко, от бачите, от я везу два мішка картошки на посадку, посадимо на найдовшу картопельну ділянку, там якусь алею в Австрії, наприклад, і це от везу, ну, не знаю. Щось таке. Ну, для мене це, ну, ще одна асоціація. Є старий такий анекдот, коли приходить повідомлення там на пошту, ну, будь-якому користувачеві, і там пише: "Я монгольський вірус, мій очень бідний, поэтому, пожалуйста, удаліть что-нибудь на своєму комп'ютері, что-нибудь важное, і все". Хороший вірус. Не знав цей анекдот, до речі. Дуже старий, так, але, ну, такий от анекдот. Добре, йдемо далі. І ще одна тема цього... ще одне питання контрабанди. Якраз от ми побачили, як працює монгольська дипслужба, так? До речі, але професійно працює, тому що бачу ящики, виклад, сигарети, все дуже так, все щільно. За алфавітом. Так, да. Добре працюють. От, між іншим, ну, давайте не будемо лукавити, така ж схожа історія була пов'язана з українськими дипломатами, який там чоловік, дружини, котра працює в консульстві, так само віз бусик наповнений цигарками, якого так само передачу, зловили. Це віз передачу, тому що якраз перед Різдвом мав, сказав, він їхав, якраз, слухай, передач там на Різдво треба. Та, звісно, давайте, ну, звідки він знав, що він там, же не дивився, що там буде 10 тих пачок серед, він же не знав. Так. Ну, так сталося, дійсно, підставили людину, це таке. І наостанок ще одна новина про Олега Скрипку, котрий пожартував цього тижня про те, що потрібно російськомовним створити гетто для того, аби вони могли там спілкуватися між собою і так далі. І дуже по-різному відреагували різні люди про те, що, ну, чи варто, чи не варто таким чином жартувати. А я от побачив перед тим твій якраз пост про те, що ти перейшов в Фейсбуці на українську мову, так, і тобі дуже сподобались штурханці і так далі. От як ти сприймаєш цей жарт Олега? Я думаю, це нормальний жарт. Людина, взагалі, ця фраза, мені здається, вирвана з контексту. Людина жартувала. Ми багато, я теж можу такі речі сказати, якісь такі провокативні. Але це Олег Скрипка, який давав інтерв'ю для там Української правди, здається, вони це вирвали з контексту. Насправді, може, могла бути дискусія тільки про те, яке гетто робити, чи там на 10 квадратних кілометрів, чи на 20 квадратних кілометрів, може, з розміром. А це, ну, це жарт, і не знаю, звичайно, що. Думаю, певні люди це сприйняли як, о, знову, да, це фашизм, ось, ось воно справжнє обличчя. Нарешті проявилося. Нарешті проявилося, да. Ну, це, я рахую, це нормально, це треба до цього ставитися нормально, тому що потрібно більше жартувати, у нас дуже все так, все, така в нас країна зараз, досить тяжка ситуація, і люди все сприймають дуже все так, от, до себе, близько до себе, тому нормальний жарт, я рахую. Тим більше, дійсно, жарт був. Якби він це говорив би на мітингу, стояв би на бронюку і так показав, там, да, там, якимось там, це би якось, дійсно, це було важко, тому що це жарт був би. А це все-таки він сидів, там, інтерв'ю давав, ну, сказав би. Хороший жарт, до речі, про гетто. Ну, Сергій Притула якраз прокоментував це таким чином, що теж пожартував, начебто сидить собі вдома Олег Скрипка, і тут йому приходить цей кур'єр, приносить пакунок і каже, а той питає, що в пакунку, той каже, ну там коньяк, шоколад, там хамон і там різні дуже хороші речі. А той каже, типу, від кого це? І кур'єр йому каже, від Дорна. Да, точно, від Дорна. Це хороший, це жарт. Але Скрипка жартував, а Дорн не жартував. Не жартував, так. Не жартував, так що це тут. Ну, от так от. До речі, а ти слухаєш, чи слухав творчість Дорна? Ні, не слухав. Ні, ну я так десь чув, але я його не слухав. Ну, мені якось так, ну це все рівно, в принципі. Якщо людина, ну, ні, я розумію цих артистів, тому що він все-таки, у нього виход нового альбому, і він все-таки, коли в тебе є перспектива виступ там, не знаю, в Москві, чи там в Бердичеві, або в Шепетівці, звичайно, він вибрав виступ в Москві. І тому він якось намагався, дійсно, це так от, ну, щоб показати, що я нейтральний, я музикант, я проти політики. Але він це зробив дуже, це, звісно, ужасно. Краще ми туди не лізь, і все. Просто речі, про які краще не говорити. Тому що все-таки то блогери просять все коментувати, любі події треба коментувати, теж якось рахується. У нас блогери все коментують. Все, що відбувається, все блогери-експерти, все коментують. А не треба особливо музикантам, ти коли музикант, займайся музикою і собі і займайся. Все. А коментувати все. Хай блогери краще коментують. Вони не дають концерти в Москві, наприклад, чи не знаю, де. Їм все рівно. Він сидить вдома собі на дивані з ноутбуком, і хай буде собі там коментує все. Так, секундочку. Скільки ми записали? 30.
А, то чого ж ви нам нічого не кажете? Ну, окей, добре, все тоді завершуємо. Да, завершуємо. Да. Ну і на оцій от сумній ноті Дорна ми будемо завершувати. Я дякую Сергію за те, що завітав до цієї студії. Будемо сподіватися, що наступного разу ти увійдеш не в топ 100, а в топ 10 блогерів в Україні. В Україні. Так, в Україні. Ну, для початку в Україні, так, а далі можна і далі дивитися. Це була програма «Акценти», це був Сергій Микита, блогер, бухгалтер і просто простий хлопець. Дякую, дякую, дуже приємно. На все добре. Патріот міста Ужгорода. Так, на все добре, нехай щастить. Дивіться програму «Акценти» наступного тижня.